Реформа адміністративно-територіального устрою в Україні має бути завершена до кінця цього року. Про це на засіданні уряду заявив прем'єр-міністр України. Нагадаємо, представники Закарпаття відстоюють у Києві позицію області щодо поділу Закарпаття на 6 районів – Ужгородський, Мукачівський, Хуський, Бергівський, Тячівський та Рахівський. Під час проєктування цього району врахували його географічні особливості, протяжність, гірський рельєф та інші. В уряді прийняли звернення, його врахують у проєкті, який передаватимуть на обговорення до Комітету Верховної Ради. Рахівський, Тячівський район на сьогодні з'єднаний тільки дорожньою інфраструктурою, залізничної немає. В той же час, в разі будь-яких надзвичайних подій для проведення координаційних нарад, для формування єдиних штабів в районах, на рівні району, необхідно буде збиратися, як була пропозиція в Тячіві, але це географічно буде дуже складно саме для Рахівщини. Крім того, Рахівський район є сьогодні логістичним центром. Ми маємо 6 або 7 сполучень залізничних з Харковом, з Одесою, з Івано-Франківськом, 2 з Києвом. Крім того, ми розуміємо, що відповідно до методики розрахунку створення районів, він відповідає всім критеріям, крім одного – це кількість населення. Менше ніж 150 тисяч, але ми додаємо Солотвинську громаду до Рахівського району, таким чином посилюємо до 127 тисяч. І звертаємо увагу на те, що це гірський район, він має відповідну особливість щодо кількості населення. Крім того, Рахівщина ще є культурним центром. Центром гуцульської культури, левого частка гастрономічних фестивалів проходить там. Тому ми дійсно наголошували на тому, щоб наше зауваження щодо існування Рахівського району були враховані. Нагадаємо, про збереження району звертались представники Рахівщини. Вони направили звернення до прем'єра, у якому йшлося про необхідність збереження Рахівського району. Направляв звернення і народний депутат Василь Петьовка.